ранку, 6:45, до вашої уваги перші факти вівторка, 6 квітня, у студії Юлія Сенек. Двоє наших армійців загинули внаслідок ворожих атак напередодні. За інформацією оперативно-тактичного угрупування «Північ», під час прицільного обстрілу поблизу населеного пункту «Золоте-4», один український захисник дістав поранення, несумісне з життям. Іншого бойовики вбили під час атаки на позиції ЗСУ в районі Авдіївки. Найближчі кілька тижнів в Україні очікується значне збільшення кількості хворих на коронавірус. Про це напередодні в ефірі програми «Свобода слова» на нашому каналі заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Урядовець припускає, що ми невдовзі можемо увійти у третю хвилю коронавірусу, коли щодня виявлятимуть по 25 тисяч нових випадків захворювання. Саме тому очікується і збільшення кількості госпіталізованих. Максим Степанов переконаний, головна причина такого зростання числа хворих – недотримання карантинних обмежень. Водночас ті області, де правила виконують, поступово виходять із загрозливої ситуації. Є наш приклад. В Івано-Франківської області 1 березня було зайнято 82,5% ліжок. Після дотримання всіх карантинних обмежень, які були, на сьогоднішній день 38,5%. Колос. Я думаю, що до 15 квітня в нас буде зростання, в нас очікує ще достатньо важкий період. Ситуація дуже напружена. Понад 10 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували в неділю в Україні. Не пережили хворобу 254 людини. Лідерами за приростом інфікованих є Харківщина, Львівщина та Дніпропетровщина. У Києві виявили 450 нових заражень. Регіонів червоної зони в Україні стає більше. Із середини обмеження посилять на Хмельниччині. На Закарпатті ситуація покращується. Уже сьогодні там відновлять роботу транспорту. Тим часом Володимир Зеленський закликав Велику Британію посилити санкції проти Росії. Глава держави під час розмови з британським прем'єром Борисом Джонсоном розповів про загострення на Донбасі, нарощування російського військового контингенту біля кордону та намагання Росії зірвати реалізацію мінських домовленостей. Зеленський назвав такі дії окупантів серйозним викликом безпеці як України, так і всієї Європи. Та закликав інших членів НАТО посилити тиск на агресора. Ситуація, що нині зберігається на сході України, не залишилась непоміченою у світі. У Держдепартаменті США вже висловили занепокоєння через інформацію про стягнення російських військ до українського кордону та запевнили в своїй підтримці України. У Держдепі наголосили, що такі дії Росії не дозволяють рухатися шляхом мирного врегулювання конфлікту, як це передбачають Мінські угоди. Водночас представники Європейського Союзу засудили старт призовної кампанії в анексованому Криму та закликали Кремль припинити систематичні порушення міжнародного права на території українського півострова. Незвичайне переслідування довелося влаштувати поліції в американському штаті Техас. Дві години вони переслідували дорогами Далласа зловмисника, який викрав машину швидкої допомоги. Спецавто чергувало біля будівлі пожежної частини. Після тривалих перегонів з правоохоронцями чоловік покинув вкрадену машину і намагався втекти пішки. Його загнали до огорожі, де й наділи кайданки. Зараз зловмисника допитують, його мотиви невідомі. До Британії повернулася зима. Квітневий снігопад зафільмували очевидці у містечку Гартфорді в Англії та в шотландському Бремері. І це всього через тиждень після того, як температура повітря у регіоні сягала 24 градусів тепла. Останній день березня став найспекотнішим за півсторіччя. Тепер же зафіксували 7 градусів морозу. Нині потеплішало до 5 вище нуля. Така прохолодна погода, за прогнозами, протримається до кінця тижня. В Україні погода теж не зовсім квітнева. В західних областях сьогодні сніг. На термометрі там переважно 3-5 градусів. Ближче до центральних областей 5-7 тепла. Із заходу знову насувається хвиля дощів і похолодання, які днями накриють всю Україну. Сьогодні ж нарешті території поки буде без опадів і тепліше від 8 до 12 з плюсом. У Києві мінлива хмарність, без опадів, 10-12 градусів вище нуля.